На проспекті Миру 61А висадка молодих дерев. Вони ростимуть на місці кленів, кору яких пошкодили собаки. Собаки бігають, ями повиривали. От, вигул тут зробили. Разве можна на такій красоті вигул? Новим деревам радіє пані Ольга, яка живе поруч. Каже, ця алея – єдине місце, де можна прогулятися з дітьми. Все літо діти сидять, взрослі діти сидять на алейках. Звісно, іщуть, де б можна було б посидіти в тіні. Звісно, дерев'я потрібні. Звісно, хотілося б, щоб їх було більше, щоб вони виросли, великі, красиві, і створювали тінь. До висадки кленів долучився і юний помічник. Перед посадкою дерева підрізають, потім викопують лунку, у яку занурюють коріння. Останній етап – присипають землею та поливають. Дерево висаджується в комах, це захист корня, це как бы для улучшення приживаємості. Ком обмотан мішковиною і скріплен сіткою. Все це перегнівається часом. Получається краща приживаємость корневої системи. Комунальники кажуть, після висадки дерева 2-3 рази на місяць перевіряють, чи прижилися. Ця висадка планова. Ми запланували з того року на цей рік посадку тут 57 дерев, а по місту взагалі 3234 дерева. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».